Вітаю, друзі! Це український Славутич. 41-й день повномасштабної війни. Ми продовжуємо оговтуватись після окупації, після звільнення цих територій, після того, як ворог покинув нашу землю тут. Ми розуміємо, що вони не відступили і передислокуються на інші території, і дуже переживаємо за це. Але наразі є важливі питання, якими ми займаємось майже 24/7. Це наші військовополонені, це наші нацгвардійці, це наші захисники тероборони. Ми маємо тісний зв'язок з відповідними службами, які займаються обміном полонених. Намагаємось дізнатись про їх стан здоров'я і про перспективи і терміни найближчого обміну військовополоненими для того, щоб наші хлопці повернулись назад. І це питання залишається найбільш нагальним для нашого міста в поточному періоді. Нагадаю вам, що ворог хоч і покинув ці місця, але залишив за собою чимало диверсійних груп. Тому звертайте увагу, будь ласка, на підозрілих людей, які мешкають разом з вами і з'явились не так давно в нашому місті, або які з'являються в одному і тому ж самому місці, або часто ви їх бачите, і вони викликають підозру. Повідомляйте про це правоохоронні органи. Можете користатись нашим контакт-центром, багатоканальним телефоном 0800-330-205. Повідомляйте про це. Повідомляйте про те, що хтось викликає у вас підозру. Не чіпайте предмети, які вам не знайомі, а також повідомляйте про це правоохоронні органи, ми будемо реагувати і працювати з цим. Ми очікуємо найближчими днями приїзд піротехніків, які перевірять ті місця, які виявили Збройні сили України, як підозрілі, і після цього вони будуть безпечні для того, щоб ми їх продовжили використати. Нагадую про те, що ми готові приймати переселенців, вимушених переселенців, внутрішньопереміщених осіб з інших регіонів, в першу чергу Чернігівщини, можливо, з інших регіонів. Про ваше бажання надати житло, запропонувати житло таким людям, повідомляйте в наш кол-центр 0800-330-545. Цей багатоканальний номер телефону і для того, якщо ви хочете заявити про бажання своєї евакуації. Також, хто нас дивиться за межами Славутича і має бажання приїхати до Славутича, також може скористатись цим телефоном 0800-330-545 для того, щоб повідомити, що у вас є таке бажання. Ми спробуємо підготувати для вас і житло, і забезпечити першочерговим всім необхідним, в тому числі гуманітарною допомогою. Чекаємо вас, Славутичі. Славутич завжди готовий допомогти. Готовий допомогти своїм друзям, своїм партнерам, своїм близьким, ті, хто поряд з нами, ті, хто потребує нашої допомоги. Відновлюється транспортне сполучення з Великою Україною, називаємо це так, з містом Києвом. Ця дорога не є дуже якісною на всій своїй протяжності. Є ділянки, де треба буде почекати, постояти, якщо ви їдете своїм власним автотранспортом, але це набагато краще і комфортніше, ніж та дорога, яка була раніше, і через яку ми завозили гуманітарну допомогу, ліки, медикаменти і все таке інше. Сьогодні нею можна користуватися, але знову-таки без потреби не виїжджайте за межі міста. Нагадаю, що комендантська година діє в Київській області, в Вишгородському районі до 7 квітня, тому там діє комендантська година і проїзд буде просто заборонений. Щодо логістики до міста Чернігова, вона також непроста, але при необхідності, при крайній необхідності, до міста Чернігова можна доїхати. І з міста Чернігова, відповідно, виїхати до Славутича. Щодо поновлення інтернету, наразі з цим є проблеми. Покращився інтернет від Укртелекому, запрацювала ще одна мережа. Тепер ми маємо інтернет в нашій лікарні, завтра будуть відновлюватись інші об'єкти інфраструктури і, сподіваюся, вже в першій половині дня цей інтернет з'явиться в кіноконцертному комплексі і тоді ми запропонуємо нашим студентам коворкінг в холі кіноконцертного. Повідомимо вас про це обов'язково. Триває онлайн-навчання наших учнів загальноосвітніх шкіл, і ми пробуємо розпочинати позашкільну освіту також частково в онлайні, а частково вже і в очному режимі. Не будуть працювати дитячі садки, поки ще це небезпечно, так само, як ми не відновлюємо освітлення вночі і тримаємо світломаскування, як і раніше, нагадую про це. Реагуємо на
тривогу, ви маєте таку можливість в наших соціальних мережах отримувати сигнали. Також відновлює свою роботу нова пошта, і ви зможете відправляти свої посилки або отримувати з інших регіонів України. Слідкуйте за оголошеннями, як це буде працювати. Як тільки з'явиться якісний інтернет, в тому числі від провайдера Макет, а з цим є проблеми, тому що порив на заміновані або умовно заміновані території, яка ще не обстежена, там повинні попрацювати знову ж таки піротехніки для того, щоб хлопці могли відновити кабель і дати нам вже повноцінний інтернет для Славутича. І після цього запрацюють вже всі банківські установи, в тому числі Приватбанк. І, сподіваюся, Укрпошта також запрацює на повну потужність, і наші пенсіонери зможуть отримати пенсії, в тому числі і готівку. Магазини почали в невеликій кількості, але все-таки завозити товари, що дає можливість купувати те, що вже з'являється в торгівельній мережі. Важлива інформація на завтра. Ми отримали гуманітарну допомогу від наших друзів, від компанії «Київхліб», яка надала нам хліба, і завтра ми будемо його роздавати, це безкоштовно. І кожен бажаючий зможе отримати або половинку батона, або половинку української булки. Для цього треба буде підійти з 11-ї години в першу школу, там, де видаємо гуманітарну допомогу, але з іншого боку. Хліб буде видаватись з двору, з боку Білгородського квартала. До речі, про назву кварталів також сьогодні скажу. Для цього треба мати з собою талончик на хліб. Він залишається для вас, тих, хто купує хліб завтра, дійсним для торгівельної мережі, щоб ви могли купити свою булочку хліба. Але всі маємо талончик на хліб, щоб ми робили відміточку, що отримав свою половинку або батона, або хліба. Тобто або одне, або інше. Не можна обрати одне, а потім інше. Або так, або так. Тому що кількість цих буханок обмежена, більше їх немає. Ми дуже дякуємо «Київхлібу» за те, що таку велику партію хліба нам відвантажили сьогодні. Машина їде до Славутича, і ми завтра будемо його роздавати. Ще раз наголошую, це гуманітарна допомога, безкоштовно. Або половинка батона, або половинка українського хлібчика. Кожен на один талончик його отримає. Ми зробимо якусь відміточку в цьому талоні, щоб не плутатись, хто вже отримав, то ні. І ви спокійно підете додому. Ті, хто хоче купити хліб наш славутицький, буде мати таку нагоду відповідно до того графіка продажу, який у нас є. Тобто, хто на завтра, той на завтра, післязавтра і так далі. Тобто, хліб ми реалізуємо по своїй системі, а гуманітарний хліб роздаємо безкоштовно в першій школі завтра з 11-ї дня. Підходьте, швиденько отримуйте, я думаю, що це буде дуже швидко. Ми організуємось декілька потоків, щоб не створювати велику чергу, можливо, це буде навіть до 10 столів видачі, щоб видати все дуже швидко. Тобто хліб завтра буде видаватись безкоштовно в гуманітарній допомозі. Гуманітарну допомогу завтра, другу хвилю, ми закінчуємо і отримує гуманітарну допомогу той, хто записувався в період 29, 30, 31 березня, 1, 2, 3, 4 і, відповідно, сьогодні 5, як перше звернення квітня, всі завтра отримують гуманітарну допомогу. І після цього ми почнемо третю хвилю, в якій вже буде те, що ми точно можемо презентувати, це мука. Муки в нас достатньо, щоб ми всім могли видати. Ну і все інше, що накопичилось на наших складах за цей період. Сподіваємося, що там будуть і м'ясні консерви, ми їх очікуємо в місті найближчим часом, і в третю хвилю ви їх також отримаєте. Тобто ця частинка допомоги у нас продовжується. Разом з тим, сподіваюся, що торгівельні мережі завезуть достатню кількість товарів для того, щоб ви могли і купувати все необхідне, і мати в себе вдома забезпечення для того, щоб спокійно жити далі. Звертаю вашу увагу, що нам треба сплачувати за комунальні платежі. Війна, військовий стан не відміняє наших зобов'язань щодо комунальних послуг, так само, як і сплати за ці комунальні послуги, відповідно до тих спожитих ресурсів, які ми сьогодні маємо. Ми зобов'язані платити за газ по затвердженим цінам, зобов'язані видавати заробітну плату людям, до речі, які працювали весь цей період під час війни, не зупиняючись, надаючи нам комунальні послуги практично в повному обсязі. Тому, будь ласка,
хто має цю можливість, закликаю сплатити за комунальні послуги, тому що рівень платежів дуже низький. Я розумію, що не працює повноцінно банківська система, не працює Укрпошта, де можна було б це зробити. Але найближчим часом ці інституції будуть працювати, і я закликаю всіх славутичан сплатити за житлово-комунальні послуги, щоб ми могли розрахуватись і видати заробітну плату нашим людям. Вони точно цього заслуговують. Продовжуючи комунальну тему, житлово-комунальну тему, повідомляю, що ми розпочинаємо відновлення роботи наших ліфтів, ліфтового господарства, тому ті люди, літні люди, які мешкають на верхніх поверхах, які вже давно не могли регулярно вийти на вулицю і подихати свіжим повітрям, прогулятись по місту, отримують таку можливість. Найближчими днями ті ліфти, які ми зможемо відновити їх роботу, будуть запущені і будуть працювати. Нагадую про те, що треба прибрати наші двори. Для цього звертаюсь до всіх уповноважених по будинкам. А ті, хто, можливо, виїхав на цей період з міста, визначить спільно в своїх чатах під'їзду, будинку, хто буде за це відповідати, і працюйте з управляючими компаніями. Якщо буде необхідна допомога в тому чи іншому аспекті від міста, ми її обов'язково надамо. Але двори треба прибрати. Треба навести порядок в наших дворах, щоб вони були привабливі, щоб ми готувались до весни, до нашого повноцінного життя. Незважаючи на те, що в країні продовжується війна, порядок в місті повинен бути. Про перейменування обіцяв сказати. Скажу, що ми будемо ініціювати і запустимо опитування через наші ресурси соціальних мереж, через Google форму щодо найменування наших кварталів, які ми вважаємо необхідним перейменувати, змінити їх назву. Слідкуйте за цим, висловлюйте свою думку. Я знаю, що є різні думки, є ті, хто вважає, що це не на часі, а є ті, хто вважає, що це вже треба було зробити дуже давно, тому опитування за нами, а відповіді за вами. Слідкуйте найближчими днями за цим опитуванням і висловлюйте своє бачення. Будуть пропозиції по назвам, можливо, своя версія, ми все будемо опрацьовувати, а далі вже міська рада, сесія міської ради буде визначати, чи є в цьому необхідність і які зміни у нас відбудуться. Тобто ми це опитування розпочинаємо. Так, передивлю всі свої записи, друзі. Про все сказав, що хотів. Ще одне повідомлення, але ті, хто до цього причетний, про це знають. У нас поки що відтерміновується ротація на Чорнобильській АЕС. Є з цим технічні проблеми. Ми планували зробити це завтра, але не отримали достатньої кількості підписів, умовно називаємо це так, тобто достатніх гарантій безпеки наших людей, щоб вони в безпечному варіанті могли поїхати на роботу, а ті, хто повертається з Чорнобильської АЕС, потрапили додому. Тому відтерміновується ротація, ми шукаємо цю логістику безпечну, як тільки вона з'явиться, ми будемо замінювати наших людей, ті, які працюють, на наступну зміну. Працюємо з цим і контролюємо це. Нагадую про необхідність мати запаси питної води, заряджені гаджети, заряджені ліхтарі і реагувати на попередження про повітряну тривогу, тому що війна нікуди не ділась. В різних точках України відбуваються бомбардування, ракетні обстріли, і вся Україна сьогодні знаходиться в воєнному стані, і про це не треба забувати. Бажаю всім нам тихої ночі, все буде Україна, це українські Славутичі. Всім дякую.